Сьогодні день 7. Ми прийшли в першу гюту, де нас пробують нагодувати. Тобто ми дістанемо вечерю, ми замовили сніданок, тому що в нас не вистачає мінус 3 сніданка до кінця походу. Йдемо на друге місце. Плавний підйом завершується, і ми починаємо також плавно спускатись вниз. Цей перехід один із найпростіших фізично, але надзвичайно красивий. Було таке враження, що ми не у Норвегії, а десь у Іспанських Піренеях. В Норвегії красота. В національному парку палатку можна ставити де хочеш. Тільки подалі від рефюджі. Перед нами вдалині засніжені двохтисячники. Це національний парк Йотунгеймен, де ми були у 2008 році. А у долині попереду гюта Ронваспу. Оскільки ми йдемо у пік сезону, то вільних місць там немає, і нам не вдасться потрапити на вечерю і сніданок. Ми знайшли зеркало і побачили себе через 5 днів. Як ми виглядаємо? Отак. Беремо кашку на обід і замовляємо бутерброди на вечерю. Зараз знаходимося на території Гюти, поблизу найвищої вершини. Ми вже тут сидимо годинки 2, у нас все заряджається, ми поїли. І що саме цікаво, що позаду мене туалет і душ. Якщо в туалет за денне відвідування треба 20 крон витягнути, то там де душ і сушка, там нічого не стояло. І ми успішно прийняли душ, так що зараз я чистенький, як нова копійка. Завтра ми йдемо на вершинку і не винудимося. Будемо шукати місце для ночівки. На сьогодні напіввихідний. Ми сьогодні пройшли всього-навсього 13 кілометрів. Нормально пообідали. І зараз у нас вечеря. Це в нас десерт. Тортик шоколадний. Набираємося енергії. Завтра йдемо на найвищу вершину Рондане. Дві з хвостиком. Сьогодні на стоп-флор. Піднімаємося на найвищу вершину Рондане. Шмутки поставили тут сушилці. І зараз шуруємо на голову. Лише треба буде взяти. Погодка. Супер.
День 7. Останні приготування, і ми виходимо на маршрут. Ми вийшли досить рано, і нас ще не встигли обігнати перші туристи, які піднімаються на 2000-ник Веслісмеден. У нас сьогодні буде близько 18 км і 700 метрів набору. Після перевалу ми спускаємось у долину і в спокійному темпі йдемо до наступної гюти. На фініші розташовані дві гюти, і у нас є дуже великі сподівання потрапити нарешті на калорійну вечерю і сніданок. У другій гюті ми зупиняємось на кемпінгу з харчуванням, але спочатку беремо пиво, каву і традиційні для кожної норвежської гюти вафлі. Зараз на кемпінгу. І Леся знайшла собі друга. І чухає його за вухо. І зразу лягло. Так. Ой, який класний. Який файний. Зараз знаходимося в Польстові. Нікого тут немає, крім нас. А не заряджаються павербанки. І камера. Тут навіть карта Рондони. Видно, що і як. Ми прийшли звітом. Прийшли сюди, по тій долині. Потім по тій лощині вниз спустилися, прийшли сюди. Завтра йдемо сюди і будемо ночувати десь тут. А потім йдемо вон туди. Це було таке розкран. Додому треба ще додуматися. Оце чудо ходить біля нашого намету.